25 озброєних чоловіків затримала поліція в одеському хостелі. Як повідомили правоохоронці, усі затримані не місцеві. У поліцію надійшла інформація про підозрілих постояльців. Під час перевірки у них виявили кілька десятків одиниць зброї та набої. Особи всіх затриманих уже встановили. Тепер з'ясовують, з якою метою озброєні гості приїхали в Одесу. Поліція просить містян повідомляти про будь-яких підозрілих людей.